Всім ще раз кажу доброго вечора. Віталій Гайдукевич, журналіст і співзасновник «Справи громад». Як завжди, в понеділок у мене в студії. Віталію, доброго вечора. Пропоную почати з теми, яку складно коментувати. Тому що минулого тижня 3 дні були скасовані пленарні засідання Верховної Ради. Було заявлено, що депутатам треба поїхати на передову, подивитися на фортифікаційні споруди. От і частина з них туди, я так розумію, поїхала. Більше того, Арахамія згодом заявив, що депутатів взагалі будуть відправляти на передову для того, щоб вони більше спілкувалися і працювали з військовими. В якому ракурсі, що вони мають працювати з військовими, навіщо це потрібно, Арахамія так і не пояснив. Складається враження, що, мені здається, що вже 3 тижні немає пленарних засідань, складно підрахувати, тому що вони відбуваються досить рідко. І взагалі це якийсь, ну, тотальна відсутність Верховної Ради, я би сказала, під час війни. Як ти це оцінюєш? Добрий вечір, дякую за запрошення, Ларис. Ну, як ти дивилася «Битву престолів»? Угу. Дивилася. Там була така фраза, яка вичерпно характеризує нинішній парламент. Те, що є мертвим, померти не може. Тобто Верховна Рада як явище, як парламент, вона є мертвою давно. Оці от трепихання з періодичними голосуваннями, це, ну, я не вважаю, що це якісна робота депутатів. Це таке, хоч щось, парламент на мінімалках. А стосовно того, що Арахамія каже, щоб депутати їздили частіше в бік війни заради того, щоб спілкувалися з військовими, можливо, депутати від «Слуги народу» можуть дати відповідь військовим, чому досі вони тягнуть із якісною обробкою там закону про мобілізацію. Або чому досі? І цей перелік же ж ми можемо написати. У військових взагалі багато питань може бути. От, є така підозра, критичні, що якщо депутати від влади будуть серед ясні очі бійців ЗСУ з'являтися на відстань прямої реакції, скажімо так, то їм буде боляче згадувати про це. Тому депутати парламенту до військових їздити не будуть. Або, принаймні, будуть дуже ретельно готувати, щоб ця зустріч була формальною і нетривалою. На жаль. Тому це все не про парламентаризм. Це все не про фідбек з лінії проблем в голову парламентаря і державного службовця. Це все мімікрія, імітація, симулякр, яку завгодно можна термінологію підібрати, але це не про якість, на жаль. Але все-таки законопроект про мобілізацію в парламенті, до нього є купа правок, і очікувалося, що всередині лютого його будуть розглядати. Цього так і не сталося. І от уже 11 березня, тобто вже середина березня, і знову анонс, що, можливо, на наступному тижні будуть працювати над правками до законопроекту в сесійній залі. Я повторю те питання, яке, можливо, ставила тобі 2 тижні тому назад. Це спеціально затягується? Мені здається, так. Бо зараз, ось, зокрема, і цим затягуванням, я так розумію, там диригент чи режисер, чи там креатор, не при Пілєвіні буде сказано стосовно креаторів і наскільки вони нам потрібні, той, хто придумує цей сценарій, він робить так, щоб поки йде дискусія в соцмережах, дискусія в політикумі, дискусія серед там експертного середовища стосовно того, якісне і неякісне, як краще прописати, Верховна Рада акумулює весь негатив на себе, тим самим відтягуючи цей негатив від Зеленського. І потім, коли всіх почне вже просто тіпати від фрази «закон про мобілізацію», в той момент з'явиться він, угу. І швиденько все порішає. Прийде, грюкне кулаком по столу там, чи по трибуні, скаже, доколі можна, бігом зараз, на позавчора. І вони, як і мишки, вони щось придумують і швиденько все це проголосують. Кепський театр, але театр. Але працює. Ну, як і все інше. На ставці сьогодні обговорювали фортифікаційні споруди, ну, принаймні те, що з того повідомлення від президента, яке ми маємо, 2000 кілометрів фортифікаційних споруд, подекуди 3 лінії оборони і так далі. Ти бачив фортифікаційні споруди, як вони виглядають?
Ну, по-перше, ми не передаємо техніку там, де їх будують. Угу. Відповідно, ми бачили побудову. Ну, скажімо так, я знаю одну історію, абсолютно трушна історія, абсолютно правдива історія. Історія про те, що комерси не можуть будувати. І історія насправді дуже сумна, тому що на одній з ділянок фронту, коли там був там тендер, розіграли, угу, комерційний представник загнав свої комерційні екскаватори. Ці екскаватори простояли, навіть почали щось копати, і простояли вони там одну ніч. Бо вночі прийшли місцеві фермери, місцеві, українські фермери, і ці екскаватори спалили. І на запитання військових, а чому? Що ви робите, місцеві українські, наголошу, фермери сказали, а нам сіяти треба, а ви нам поле перепашете. Бо ця ж лінія, вона ж йде з точки зору, угу, військової логіки, а не фермерської логіки. Відповідно, воно крамсає фермерські угіддя як завгодно. І нам байдуже, при кому засівати моє поле. Мені треба засівати поле і заробляти гроші. Досить така тема. Досить неприємна. Некомфортна і неприємна. І після цього військові загнали, власне, військову техніку і військову частину, яка, угу, мала БР-ку, а відповідно просто попередили, хто підійде, будемо стріляти на враження, тому що тут працюють військові. І після цього почали копатися укріплення. Я бачила в тебе у Фейсбуці, що техніка, предназначена для побудови фортифікаційних споруд, їде від справи громад, я так розумію. Розкажи більше. Ну, бачучи це все, знаючи ось ту проблему, про яку я тобі сказав, ми зрозуміли, що історія, коли комерси по тендерах на оплаті держави будуть щось будувати там, де може прилетіти, бабахнути або трапитись ось така історія, про яку я озвучив, ми дійшли чіткого висновку, що, як і вся інша техніка, це має робитися військовими. А, угу, відповідно, військові мають бути обладнані, щоб це не солдати і лопати, сили і засоби, а власне, щоб вони були обладнані тим, що може копати ефективніше. І при цьому не гусеничне, а колісне, щоб воно, якщо що, могло упітляти. І ми просто додали до свого переліку, що ми закуповуємо екскаватори колісні, бо ну, це зараз треба, це треба в якихось диких кількостях, бо ну, ми зараз наздоганяємо потяг, який пішов, вже пішов. Цим треба було займатися півроку тому. Я скажу більше, цим треба було починати займатися за крок до того, як Залужний свого часу написав статтю, що Україна має подумати, як побудувати лінію оборони. Про всяк випадок, це було задовго до Авдіївки. Так от тоді вже держава мала починати копати. Вже тоді треба було закупати. Ти сказав, держава мала починати копати. Я так розумію, що підпорядкованість така. Це урядовий напрямок. Уряд дає вказівки на місцевий рівень. Це військові адміністрації, так? Ні? Якщо це такий косплей того, як було в 15-16 роках при Порошенкові, коли це кожна там військова адміністрація або кожна ОДА делегувала і щось будувалося, зараз так не працює. Бо, власне, тоді було спокійніше, тоді так не літали каби, тоді було безпечніше зариватися і там, угу, подекуди навіть заливали бетон. Відповідно, зараз, мені здається, в такий спосіб не на кожній ділянці фронту можна зробити, тому мені думається, що це треба робити цілком інакше. А ви якось конектитесь з урядом? Чи у вас... Ми конектитимемося з військовими. Тобто на нас виходить там військовий організм, який каже, нам поставлена задача закопатися. Допоможіть. Але нам нема чим закопуватися. У нас солдати і лопати. Сумна рима. І тоді, відповідно, ми розуміємо, що ми маємо щось передати. І, ну, відповідно, пішла закупівля. У нас вже є перші поставки екскаваторів. Вони ще були там днів 10, здається, тому. Ну, причому це було настільки терміново, що ми навіть нікому про це не розказували. Просто, угу, ця поставка була здійснена, її передали, і ця техніка працює. А, відповідно, зараз ми почали більш не в такому пожежному форматі це шукати. Я думаю, що надалі екскаваторів буде більше. Давай поговоримо про справи інформаційні, тому що мені цікава твоя думка, як виникають такі інтерв'ю, як дав Папа Римський і сказав про те, що Україна має не боятися підняти білий прапор. Багато теорій навколо цього інтерв'ю. Дехто писав, що це інтерв'ю місячної давнини і зараз його спеціально витягли, тому що це чергова російська ІПСО для того, щоб от на всіх майданчиках говорити про те, що нужний мир, не переговори, і Україна має на це
це наважитися, ніби Україна не хоче. От як ти вважаєш, ми дійсно попадаємо в ці потоки інформаційні, які створюємо не ми? Ну так, інтерв'ю насправді старе, йому насправді десь місяць, майже місяць. Те, що його уривок дістали зараз, відповідно, кому це треба, дістали саме той уривок і саме в такій трактовці, яку вигідніше Москві роздути як хайп. Але це тільки один бік медалі. Інший бік медалі, що цей меседж роздувається Кремлем систематично, він вживляється, це як крапельниця, він постійно на різних майданчиках, в різних формулюваннях, різними, умовно, там, світовими ломами чи європейськими ломами, він постійно і транслюється на західні суспільства, як в Європі, так і в Сполучених Штатах. І це спосіб створити ілюзію того, що альтернативи, окрім як сісти і домовлятися про щось, вести там якусь там дискусію, немає. Москві це вигідно, тому що вона створює такий переговірний шум, запит. При тому всьому вона не готує, ну, власне, як вони-то готові до там почути, що Україна капітулювала завжди. Але Кремль це створює заради того, щоб поки всі відволікаються на теревені про те, що, можливо, треба там про щось домовлятися і так далі, і так далі. Росія просто накопичує сили далі. Наскільки слово Папи Римського є авторитетним у католицькому світі? Я, почувши, ну, побачивши цю цитату, елементарно перевірила там, що країни Латинської Америки на 6, плюс Сполучені Штати на 60%, католики, Польща, Італія, більша частина Європи – це теж католики. Тобто, ну, католицький світ, він великий, і йому вкладається от меседж саме такого права, ну, такого порядку. Ну, крім того, я не бачила такої бурхливої реакції донині на інтерв'ю Папи Римського. Починаючи від Столтенберга, закінчуючи європейськими лідерами, Анела Бербок сьогодні сказала. Тобто, і досить в різкій риториці. Тут є кілька моментів, мені здається, вони важливі, щоб їх просто от сепарувати, розглянути окремо. Момент перший. Насправді папа живе в своїй, от в своїй мушельці, і ця мушля, вона не дивиться вгору. Це також про це. Це раз. По-друге, папа боїться. Папа боїться, що він насправді не впливає ні на що. Це страх визнати, що ти ніби значуща для величезної кількості католиків особа, але ти як папа, як людина, яка абсолютно чітко має ідентифікувати, це є зло, а це є добро, тобі страшно визнати, що ти вкажеш, що є зло, але ти не скажеш католицькому світові, що в тебе є версія, ти розумієш, що треба робити з цим злом тут і зараз. Папа не знає, тому папа боїться визнати, що він безпорадний. От моє спостереження за цією ситуацією, воно саме таке. Це одна позиція, позиція друга. Давай ми абстрагуємося і будемо робити вигляд, нехай це не сприймуть католики як там якусь там образу там, чи кощунство. Давай ми будемо розглядати, як говоримо не про церкву, давай ми будемо говорити, як на прикладі корпорації, світової великої корпорації, яка має величезну кількість своїх філій по всьому світові. І так сталося, що нинішній керівник корпорації, він є виходцем з одного з регіону, де є дуже багато філій, де ця корпорація надзвичайно впливова. І коли він прийшов керувати цією великою корпорацією, він орієнтувався на ті ринки, які йому знайомі. І ці ринки він розуміє, їхню проблематику він знає, і він чітко розуміє, якщо він буде на ті ринки транслювати якісь, або виходити з пропозицією, яка тим ринкам є чужа, він там втратить. Ті ринки його не зрозуміють. Це аналогія. Але логіка зберігається така сама. Папа, як виходить з Латинської Америки, він чітко розуміє, що у нього є люди, які його чують в Латинській Америці, вони його можуть чути на африканському континенті, в азійському регіоні. І там українська проблематика, ну, це дуже далеко. Ну, ти зараз можеш отак, отак навмання, навскидку щось сказати про проблематику Аргентини? Не можу. От. Аргентинці про українську проблематику також нічого не зможуть. Воно їм треба.
Папа це знає. Тому йому дуже важко пояснити всій цій аудиторії, яка йому довіряє, чому це біда. Це і третя проблематика. Ну, папа за своєю молодості виходить з країни, яка була інфікована лівими ідеями. Весь лівий світ по замовченню він симпатизує Москві. Перша, друга і третя позиція. Складаємо це все сукупно, і ми говоримо про те, що він не розуміє. Як нам реагувати на подібні слова Папи Римського, які і виникали, і будуть виникати? По-перше, нам треба розуміти бекграунд, чому він так говорить. Усвідомлювати, що церква – це організація. Церква складається з людей, навіть з високих ієрархів. І з цих високих ієрархів в церкві, в будь-якій церкві, у протестантів, у католиків, у православних, в будь-якій. Іоанн Павло ІІ трапляється раз на багато-багато поколінь. А інші, вони інакші. І тому вони можуть не розуміти. Вони також люди, відповідно, також грішні. Вони також можуть бути недостатньо поінформовані, недостатньо освічені, або навпаки, чудово все розуміти. Але при цьому іти лінію не дивись вгору. З якихось своїх причин. Так, не дивись вгору, згадали, «Гру престолів» згадали, будемо говорити про Оскара. Давай. Знаєш, хтось сказав, що і радісно, і сумно від тієї події, яка сталася. Це був чорний Оскар, навіть по дрес-коду. Так, да, тому що це нам радісно, що у нас є перший Оскар, але причинно-наслідкові зв'язки нас не дуже радують в цьому контексті. Це серйозний майданчик для того, щоб доносити правду про Україну? Серйозний, але я б не покладався на те, що це вичерпний майданчик. Шоу-біз – це, ну, він досить швидкоплинно охолоджується. Тобто ці оплески швидко стухають. Саме так. Угу. І цього мало. Ясна річ, ось цей фльор, що ця стрічка є оскароносною, це додасть показів, про це будуть говорити, це прецедент. Промова творчого колективу, вона насправді увійде в історію Оскара, тому що це, здається, перша промова, коли людина, яка взяла статуетку в руки, сказала, що краще б я її не брав. І це нашорошило до певної міри ту американську аудиторію. Але це триватиме надовго. І це треба чітко усвідомлювати, що от минеться, і воно засиплеться якимось іншими шоу-бізнесовими. Ну і знову ж таки, це Оскар за документалку. Це круто, надзвичайно круто. Але це документалка, це не найпрестижніша позиція. Це не опенгеймер за кількістю згадок в профільному середовищі. Але я б тут зауважив ще одну штуку. Абсолютно не дарма хтось підрахував, що, здається, 4 оскарівські позиції так чи інакше пов'язані з війною. І це знаково. Бо як папа боїться визнати, що він безпорадний в реагуванні на російську агресію стосовно України, світ боїться визнати, що війна поруч. І ось світ визнає через інструменти культури. Воно протікає, типу, мимоволі ми визнали, що війна поруч. Історія Опенгеймера, історія, де присутня комунізм, присутня Росія, там воно постійно, знову ж, як крапельниця. Все це просочується потроху, тільки критична маса поки що не настала. А щодо українського документального фільму, ми розуміємо, що якщо зараз знімальна група, журналісти на гребні цієї хвилі, це треба використовувати по максимуму і продовжувати там крокувати по медійних майданчиках і по культурних майданчиках з цим фільмом. Як це зробити? Це держава має допомогти? Чи обов'язково. Чи це самостійний труд? Якби я був президентом України, то через 5-10 хвилин після того, коли я зрозумів, що ця група вся, яка присутня була в залі, вона вийшла з зали, я б зателефонував би режисеру, я б зателефонував їм всім, сказав би дякую. І після того... Не виключаємо, що це було можливо, зроблено. Можливо, це було, так. Да, можливо, це було. Але після того я б запросив би, як тільки ви будете в Україні,
Я вас запрошую до себе. Давайте сядемо, подумаємо, в який спосіб цю стрічку має побачити максимум можливих кіноекранів в світі або залів в світі. Там це може там не мультиплекси бути, але там профільних. Чим я можу вам допомогти? Скільки вам дати грошей на відрядження, щоб ви показали це максимальній кількості людей на всіх континентах? Скажіть мені, що вам треба. Я зараз покличу свого помічника, і він організує, щоб це у вас було. Ну, от це, вочевидь, єдиноправильна реакція. Ну, хочеться вірити, що вона була такою. Ну, хочеться. Але чи була вона така, то таке точно треба використовувати. У нас є Український інститут з невідповідно малим фінансуванням. У нас є там амбасади, дипломати, які абсолютно точно можуть підперти це своєю активністю. Треба зараз користатися цим моментом. По лінії МЗС, по лінії там культурної дипломатії, так? А як інакше? Завжди поруч присутня Росія. І на цьому Оскарі так само. Згадали минулорічний фільм «Навальний», і навіть українські журналісти перепостили світлини, не розуміючи, що не треба ставити поруч там Навального і наших журналістів, тому що ну це все одно, як Олена Зеленська сиділа би поруч з Юлією Навальною під час виступу в Конгресі. Тобто треба сепаруватися від цього, треба уникати порівнянь з Росією, навіть якщо вони для нас є в кращий бік. Чи ні? Треба бути цинічним, як і світ. Треба розуміти, що на деякі майданчики так, не треба виходити, не треба там потискати руку в спорті, там, або там. А на деякі, розуміючи, що там будуть присутні, в тому числі і так звані хороші русські, треба виходити. Бо якщо ти цей майданчик ігноруєш, ну, в природі не існує порожнини. Тобто ця порожнина чимось заповнюється. Якщо тебе там нема, значить там будуть вони. Треба виходити, і навіть якщо там присутня Навальна, то перша леді могла би знайти спосіб, ну, теоретично, так, і озвучити. Або запитати у пані Навальної, ну як там, Крим, бутерброд? Чи все ж таки ні? Так, може, варто вибачитися. Це жорстко, це треба вміти, це не кожному дано, але для цього є штат людей, які мають планувати такі історії. І треба атакувати. Ми можемо атакувати, головне не боятися. І на таких от, на публічних заходах, якщо там Сполучені Штати собі, що або той же папа, який вручав хрест, який несли українка і росіянка, треба розуміти, що це використовується проти нас, відповідно, використовувати це проти них. Щось буде вдалим, щось буде невдалим. Але ми ніколи не зрозуміємо, не намацуємо інструментарій тиску на світове, на спільноти в Європі, в Сполучених Штатах, якщо ми будемо просто дистанціюватися і не вести ніяких, ну, не виходити на це поле бою. Треба виходити. І те, що там наші документалісти можуть показати цю війну і шокувати цим відеосвіт, це говорить про те, що якщо ми не боїмося атакувати, інформаційно атакувати, у нас є чим атакувати. І є кому. Щодо присутності і неприсутності Олени Зеленської, я тут з тобою не погоджуюсь, тому що навіть якби вона сказала 8 вбивчих фраз і запитань до Навальної, важливо те, чи тебе процитують, чи ні. А світлина поруч буде це надовго. Процитувало. Ну, це про підготовку. Я не кажу, що це мало бути саме так, але коли ми говоримо і готуємось до якоїсь події, у нас є програма, тим більше по факту, мені здається, Навального там не було. Тобто у нас мають бути інсайди, буде чи не буде. Треба мати сценарій А, сценарій Б, сценарій В. І тоді розуміти ризики першого, другого і третього сценарію. Але тут є присутній елемент ва-банку. Це інформаційна битва. Так, тебе можуть десь на короткому віражі вставити. Але може статися так, що вона поїхала, я маю на увазі Олену Зеленську, і в цей момент виявляється, що Навальна не приїхала. А наші там би були. Такий шанс був? Був. А чому ми його не використали? Ну, таким от риторичним питанням завершуємо сьогоднішнє інтерв'ю. Дякую. Віталій Гайдукевич, журналіст і співзасновник справи громад.